Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Топ-тема, яку вже який день поспіль обговорюють українці в соціальній мережі і ми. Сніданок з 1+1. Вибухнули пабліки темою смерті росіянина, на якого напала акула на одному з курортів Єгипту. Більшість радіє. А важливий контекст – це такий інцидент з акулою і жарти про смерть росіянина. Вони якимось чином збіглися в часі з підривом Російської Федерації Каховської ГЕС. Ну і мережа просто розірвалась від відео порятунку з затоплених сіл і міст після підриву Каховської ГЕС. Тому зрозуміло, що градус ненависті просто зашкалював. І як тут питання, як нам, українцям, зберегти свою людяність і не перетворитись на тих самих росіян? І цю тему зараз ми детально розберемо разом з психотерапевтом Олегом Чабаном. Так, він зараз фактично на порятунок нам усім йде. Безумовно, кожен залишається при своїй думці, але все-таки важливо нам багато чого обговорити. Можливо, ця думка у когось зміниться в той чи інший бік. Пане Олеже, доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Пропоную спочатку подивитися наш матеріал, згадати цю всю історію, все, що навколо неї вирувало, і потім перейти до обговорення. Ховався від мобілізації в Росії і став жертвою нападу акули в Єгипті. 3 дні тому хижа рибина з'їла росіянина, коли той пішов плавати на одному з пляжів міста Хургада. Вон вона, його останки доїдає. Молодика звали Владимир Попов. Він родом з Архангельська. Півроку тому його батько придбав квартиру в Хургаді. Подейкують, хотів сховати сина подалі від мобілізації, яка нині активно триває в Росії. Владимиру було 23. Він працював ілюстратором на фрілансі. Переїхав до Єгипту кілька місяців тому з підмосковної Балашихи. 8 червня вирушив на пляж разом з батьком і дівчиною. Під час плавання на Владимира несподівано напала акула. Акула! Шарк, шарк, шарк! Поки акула атакувала хлопця, рятувальники дістали з води його дівчину. Сам Владимир загинув на очах у батька. Акулу, яка атакувала росіянина, також піймали. І вона стала частиною великої фотосесії для місцевих жителів. І численних мемів для українців. Ну, от, власне, нагадали цю історію. Ну, і я одразу хочу почати з посту. Одна з думок. Одна з думок, так. Це правозахисниця і Нобелівська лауреатка Олександра Матвійчук. Цей пост став дуже тригерним. Вона написала, що синдром акули, тобто коли українці радіють смерті росіянина, дуже небезпечний, цитую. На війні завжди є загроза стати дзеркалом іншої сторони. Коли кожного дня стикаєшся з жорстокими вбивствами, катуваннями і тотальним руйнуванням, складно зберігати людяність серед виру людського горя. Виграти війну з Росією – це ще значить не перетворитися самим на Росію. Ну, от... Ситуація з акулою, це і радість багатьох українців, це означає, що йде процес розлюднення чи як? Ні. Але я розумію цей пост фахівця, який правильно процитувала Ніцше, тому що мова не про акулу. А я нагадаю одну фразу Ніцше, всі знають другу половину цієї фрази, але не задумуються над першою. Друга половина звучить: якщо ти довго вдивляєшся в безодню, безодня починає вдивлятися в тебе. А перша половина? Робимо паузу. Якщо ти воюєш з монстрами, опасайся сам стати подібним монстру. Якщо ти довго дивляєшся в безодню і так далі. Іде мова про монстр. Безодня – це монстр. Ага. Тому вона проілюструвала, але я впевнений, що цього неможливо, і, в принципі, я навіть міг би вам тут дещо намалювати, щоб пояснити, чому це неможливо. Да, готові до експерименту? Експеримент прямо зараз? Ого. Так, на вас. Давайте. А ви ж хороша модель. Чого ж ні? Давайте, попробуємо пояснити, чому при таких страшних і кадрах, і всьому тому, що відбувається, все одно ми не перетворюємося на монстрів. Філіппа Фут. 1935 рік. Британський філософ. Жінка.
запускає віртуальний експеримент, уявний експеримент, достатньо жорсткий, який до сьогоднішнього дня навіть переходить в суперсучасну науку, яка називається нейроетика. Уявний експеримент, тому що він морально конфліктний. Угу. От зараз ви будете його проходити. Його було названо, його по-різному називали, але збіглися на назві «Проблема вагонетки». Отже, так. По колії мчить вагонетка, яка є неуправляємою і зупинитися не може. Ось ця вагонетка. І на колії тут знаходиться 5 людей, які не можуть покинути цю колію. Вони її, можливо, не чують, можливо, ще щось немає. Ви – людина, яка може виконати лише одну дію – перевести цю вагонетку на іншу колію. Оце в ваших силах. Направити її наліво. Ось ви, конкретно ви, зараз ви мені скажете, що ви, власне, будете робити. От ви з таким речагом, який може ось тут перевести. Так. Але тут точно так же знаходиться одна людина, яка також повинна загинути, якщо ви направите на неї. Це дуже жорстокий експеримент. Я сказав, Філіппа Фут створила моральний конфлікт, де почалися великі дискусії. Це людина-філософ, воно перейшло на етику. І ось тут починається або 5, або 1. А хто ж ці люди? Оце питання. Дорослі. Стоп, ніяке, давайте, це дорослі люди. Та яке це має значення? Дорослі люди, вони інертні, вони не росіяни, не українці, не монголи, не британці. Вони умовно люди, просто 5 людей, 1 людина. Ну, елементарно ти починаєш говорити про кількість життів врятованих. Ми включаємо логіку, ми включаємо просто тупу логіку, відгороджуючись від цієї ситуації, і кажемо для себе, краще 1, ніж 5. І ми робимо ось цю дію. До речі, я цей експеримент поширював і моделював своїми пацієнтами з великими психічними розладами, в яких, на превеликий жаль, страждає мозок, і там моральні критерії також знижуються. І пацієнти з великими психічними розладами 10-20 років, вони роблять те ж саме. Вони направляють неуправляємо вагонетку сюди. Просто їхнє пояснення дуже таке прагматично просте. Один завжди менше, ніж 5. Ви включаєте зараз емоції. Емоційно, прагматично. Здавалось би, ну при чому тут акула, і при чому тут росіяни, і при чому тут таке злорадство? Да річ в тому, що ще одна жінка, Джудіт Томпсон, через деякий час удосконалила цей експеримент. І зараз буде вам відповідь про акулу. Вона сказала, а давайте зробимо по-іншому. Нехай буде ось ця вагонетка, яка неуправляєма, нагадую, зупинити її неможливо, але ви можете виконати якісь дії. Ось ці дії. Ви знаходитесь на мості. Тут, звичайно, 5 людей, які не можуть покинути цю колію, і якщо нічого не робити, то вони зникнуть. Ви знаходитесь на мості, ось ви. І ви можете зупинити ось цю вагонетку. Якщо кинете під цю вагонетку, от зараз, з цього мосту, щось дуже велике і важке. Щоб її зупинити. Тобто так, щоб її зупинити. Самому? Ні, ну ви ж легесенькі, ніжні. Угу. Так, але поряд з вами якийсь глядач, великий, товстий, величезний, який дійсно може зупинити. Чи скинете ви своїми руками цю людину під вагонетку, щоб врятувати 5 людей? Опс! І ви зупинилися. Навіть розумілися. Поряд... Тут ви зробили дуже просту дію. Ага. А тут щось не те. Треба своїми руками, своїми руками вбити. Для того, щоб врятувати. Взагалі, Філіп Фут ввела цю проблему вагонетку навіть в іншому варіанті. Вона називалася «Проблема судді», тому що там звучало чуть-чуть по-іншому. В судове засідання вривається натовп, який кричить до судді, «Зараз покажи мені злочинця, або ми йдемо, оце село спалимо». І суддя повинен або вибрати когось без доказів, ось це злочинець, і його зараз розірвуть, або сказати суд вирішує на основі, і йдіть в село, спаліть село, загинуть жінки, діти і так далі. Ну добре, вернемося до вагонетки. Чи скинете ви своїми руками? В нормі людина, всі ми, знаючи, що це своїми руками, це не можемо зробити. Це зовсім інша річ.
Ми можемо моделювати, ми можемо злопихатися навколо акули і так далі. Це вихлюб цієї ситуації. І він навіть, як не дивно, як не цинічно це звучить, він повинен бути в силу ситуації. Я так люто ненавижу, але я цього хлопчину, який стоїть на пірсі, де він там, в Єгипті чи де, і ось тут плаває акула, скину я її під акулу, тому що він росіян. Ні. Бачите? Наша сила в людяності. Вона значно сильніша річ, ніж просто механістична і ситуація відреагування просто на це все, що відбувається в Україні, не за кулою. Тут ми всі діємо одинаково. До речі, якщо ви запитаєте, а ваші пацієнти там з глибоко психічним розладом, з дефектом і так далі, що вони що роблять? А вони скидають. Скидають? Вони тому що в них працює математика. Один завжди менше, тобто вони ніж п'ять. Емоції, так? Вони вибирають на емоції. Угу. Вони вибирають голу логіку. Ну, це ж зрозуміло і так далі. І беземоційно відповідає. Ну, звичайно, треба скинути, щоб врятувати. От тож би і воно, коли йдеться про те, що а невже росіяни приватизували собі лише право каналізувати такі емоції, ту саму ненависть до українців, до речі, та саме поняття ненависть, тільки вона ґрунтується на абсолютно інших початках. А у нас ненависть, яку ми також маємо проживати, бо ми люди. А ви бачили світлини, якими наповнений інтернет, наші хлопці на передовій, ті, які вимушені вбивати, щоб захистити. А потім вони сидять і біля них оці котята, оленята і так далі. І стільки ніжності, любові в тому всьому, запитання, де тут дегуманізація. Так. Та нема тут дегуманізації. От ще один пост соціального психолога Ольги Духніч, яка написала, ось що, цитую, «Це нормальна реакція по зрозумілим причинам ненормального суспільства в ненормальних умовах. Це відвідний канал агресії і зняття напруги прямо по козиру». Поки триває війна, ми не будемо жити в етиці нового заповіту. Більш того, це шкідливо, бо це руйнуватиме. Я погоджуюсь. Я погоджуюсь, це дійсно ситуація, коли ти вихлюпуєш. Якщо ти ненавидиш, люта ненависть, де об'єкт, куди мені діти оцю люту ненависть? Ну, конкретно, я можу зараз задавити людину з іменем Пу і так далі? Не можу. Значить, я повинен пропостити все те, що відбувається навколо. А якщо співчувати ворогу, що це може бути небезпечно для нашої психіки? А що таке співчувати? Він тебе вбиває і готовий черговими ракетами, я ховаюся в підвалі, вбити мою сім'ю, і я буду співчувати? Нормальна реакція – ненавидіти. Нормальна реакція – лютувати. Психувати, злорадствуватися. Це не значить, що ми спотворені і ми залишимося з цими реакціями. І це не означає, що я погана пояснив, людина. Інша половина бере в собі, все одно ти залишаєшся людиною. А дегуманізація українців з приводу росіян, як ви вважаєте, з точки зору вивчення соціуму, це назавжди? Ні. Ні, є інше поняття, яке ми зараз спробуємо вивчити, колективна травма називається. Ми всі травмовані. Ми травмовані війною, і війна зайшла в кожну сім'ю. Чи це Закарпаття, чи це Схід України, вона в кожній сім'ї. Або безпосередня, або опосередкована, але в кожній сім'ї. Колективна травма, вона дійсно викручує мізки. Це дуже величезне випробування. Ми ще не знаємо, які будуть трансгенераційні зміни через покоління. Це також наука, яка вивчала і після Другої світової війни. Тому дійсно сказати, що ми вийдемо з війни іншими, це правду сказати, але не значить дегуманізованими, детравмовними. Я пояснив, що біологія, біологічна програма бере в нас. Все одно ми воюємо не із-за ненависті, ми воюємо із-за любові. Із-за любові до єдиної держави, яка називається Україна, до своєї родини, до своєї історії. Це любов. Я впевнений, що любов захистить і любов перемагає будь-яку ненависть, яка там може спотворювати ці мізки, викривляти їх і програмувати. Ну і з іншого боку, знову-таки справа в різних нюансах. Я вчора зустрів відео, але воно стало сумнівним, я став перевіряти факти, хто цей хлопець. Ну якби там, типу, хороший парень з сусіднього двора, грубо кажучи, бо ліберал-росіянин, ну в чистому вигляді. Але виявляється, кажуть, що він за день до смерті, як його з'їла акула, він в своєму відеозверненні там до когось в пабліках дуже тішився від того, що українці зараз плавають після підриву Каховської ГЕС. І вже і одразу, і після того, як ти це побачив, вже міняється твоє ставлення до його ж смерті. Але це
перевірена інформація. Я не кажу, що я її не показую, але що ж міняється? Або хороший парень, або ти радієш смерті українцям. І ти вже міняєш своє ставлення. Ну, це і є оця проекція, коли ти вихлюпуєш на нього і точно кажеш, я би своїми руками позадавлю вас від всіх і так далі. Те, що ви витворяєте з нашими дітьми, з нашим народом і так далі. Ну, а по-іншому не можна. Тому я й не дав відео. Але ж, я вам кажу, от він вам попадається в руки, і ви стоїте на мостику. І що? Скидаєте? Угу. Ну, і з іншого боку, щодня і кожен ранок ми дивимося на зведення Генерального штабу України. І наші які відчуття? Впевненості. Впевненості. Спасибі. Олег Чабан, психотерапевт, був в студії «Сніданку». Ваша точка зору. Чекаємо на коменти в Інстаграмі. У п'ятницю. Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз. Напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються. Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині. Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні? Що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс. 400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо. Але моє найбільше враження – простір незламних – Unbroken. Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними. Мосейчук плюс незламний Львів. Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде? До нашої перемоги. Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.